Вітаю! Сьогодні розповім про один із легендарних літаків, а саме F-14 Tomcat – справжній символ американської авіації, який поєднав у собі інженерну досконалість, бойову міць та кінематографічну харизму. Ми розглянемо його історію створення, технічні характеристики, озброєння, модифікації та бойове застосування. Цей винищувач набув світової медійної популярності завдяки фільмам «Топ Ган» та «Фінал Каунтаун», де став не просто елементом антуражу, а повноцінним героєм сюжету. Його змінна геометрія крила, стрімкий силует і потужні можливості робили F-14 не лише грізною зброєю в небі, а й символом технологічної переваги. За роки служби він встиг пройти шлях від перехоплювача холодної війни до багатоцільового винищувача, який залишив глибокий слід в історії авіації. Grumman F-14 Tomcat був розроблений у США наприкінці 1960-х років як палубний винищувач нового покоління для ВМС, здатний перехоплювати цілі на великих відстанях. Його створення стало відповіддю на скасування попереднього проекту F-111B, який не виправдав очікувань флоту через надмірну вагу та низьку маневровість. F-14 отримав змінну геометрію крила, два двигуни і вдосконалену авіоніку, включаючи потужний радар, АВГ-9 та ракети дальньої дії, ЕАІМ-54 «Фенікс». Перший політ відбувся у 1970 році, а вже з 1974 року літак надійшов на озброєння. «Томкат» став головним винищувачем-перехоплювачем американських авіаносців, особливо відомим завдяки своїй ролі в охороні повітряного простору над океаном під час холодної війни. Він також прославився завдяки фільму «Топ Ган» 1986 року. F-14 перебував на службі до 2006 року, після чого був виведений з експлуатації у США, але залишився в обмеженому використанні в Ірані. Grumman F-14 Tomcat – двомісний надзвуковий палубний винищувач з двома турбореактивними двигунами і змінною стрілоподібністю крила. Його довжина становила 19,1 метра, розмах крила – від 11,6 до 19,5 метра залежно від положення, максимальна злітна маса – понад 33 700 кілограмів. Оснащувався радаром АН-АВГ-9 з дальністю виявлення до 185 кілометрів і здатністю одночасно супроводжувати до 24 цілей. Максимальна швидкість перевищувала 2,3 маха, понад 2400 кілометрів на годину, бойовий радіус – близько 925 кілометрів. Спочатку літак комплектувався двигунами Pratt & Whitney TF-30, які пізніше замінили на General Electric F-110, що покращило тягову озброєність і надійність. Бортова електроніка включала інтегровану систему управління вогнем, інерціальну навігацію, тепловізійно-оптичну станцію, TCS, систему розпізнавання «свій-чужий» і можливості цифрової обробки даних, що забезпечувало високу ефективність в умовах бойових дій та перевагу в інформаційному обміні. Озброєння Grumman F-14 Tomcat було розроблене для забезпечення ефективного перехоплення повітряних цілей на великих дистанціях. Літак оснащувався шестиствольною 20-мм гарматою М-61А1 «Вулкан» із боєкомплектом 675 набоїв. Основу його ракетного озброєння складали керовані ракети повітря-повітря середньої та великої дальності. До 6 АІМ-54А «Фенікс» з дальністю ураження понад 160 кілометрів, до 6 AIM-7 Sparrow середньої дальності та до 4 AIM-9 Sidewinder для ближнього бою. Комбінація цих ракет дозволяла вражати як окремі, так і групові цілі. У пізніших модифікаціях F-14 також отримав можливість застосування високоточної зброї класу «Повітря-Земля», зокрема лазерних і GPS-керованих бомб, що розширило його бойові функції до багатоцільового винищувача. Grumman F-14. Tomcat мав кілька основних модифікацій, що відображали еволюцію його технічних можливостей.
Перша серійна версія F-14A почала надходити на озброєння у 1974 році і оснащувалась двигунами Pratt & Whitney TF-30, які мали обмежену надійність. У 1987 році з'явився F-14B з новими двигунами General Electric F-111-0GE400, що значно покращило тягу та маневровість. Наступна версія F-14D отримала сучасну авіоніку, цифрові системи управління, нову RLS NNEP 91 та покращене навігаційне і оборонне обладнання. Вона також підтримувала використання високоточної зброї повітря-земля, що розширило функціонал до ударного винищувача. Крім бойових, існували й навчально-бойові варіанти, як от F-14A, TF-30 без бойових систем. Частина літаків модернізувалась у рамках програми Bombcat для ведення наземних ударів, особливо в конфліктах 1990-х та 2000-х років. Бойові втрати Grumman F-14 Tomcat охоплюють кілька періодів його служби, як у США, так і в Ірані. У ВМС США втрати були обмеженими, переважно через аварії та технічні несправності, зокрема при посадках на авіаносці. Лише окремі випадки сталися внаслідок бойових дій, зокрема під час операцій у Перській затоці та над Іраком. Значно активніше F-14 застосовувався Іраном під час війни з Іраком 1980-1988, де, за оцінками, було втрачено щонайменше 12 літаків, переважно від дій ворожої авіації та ППО. У червні 2025 року, в ході загострення між Ізраїлем та Іраном, Ізраїль завдав авіаударів по іранських аеродромах, унаслідок чого було знищено щонайменше 5 винищувачів F-14 на землі, 2 в аеропорту Тегерана і ще 3 на авіабазі в центральному Ірані. Ці втрати стали наймасштабнішими для F-14 за останні десятиліття і фактично позбавили Іран здатності використовувати цей тип літаків у бойових умовах. F-14 Tomcat став символом епохи, коли інженерна майстерність і технології досягли досконалості. Його стрімкий силует і змінна геометрія крила уособлюють міць і витонченість американської авіації. Він залишив по собі спадок не лише як бойовий літак, а як частину культури, що надихнула покоління пілотів і шанувальників авіації. Його історія – це історія розвитку, ризику і постійного прагнення до переваги.